Я вам хочу пояснити, чому так надзвичайно важливо нам прийняти цей закон саме в цьому році. Нагадую, що те законодавство, яке діє сьогодні, передбачає трьохрічний термін притягнення до дисциплінарної відповідальності суддів. Трьохрічний термін притягнення до відповідальності, порахуйте, закінчується, починаючи від цього періоду. Там уже приймали рішення судді по Майдану, по забороні заходів, приймали рішення про притягнення до відповідальності майданівців. Цей термін починає закінчуватись десь приблизно в лютому місяці. Якщо ми сьогодні не приймемо цей закон, а на сьогодні у Вищої ради юстиції немає повноважень для звільнення цих суддів, якщо ми цей закон не приймемо до кінця років, Вища рада юстиції або Вища рада правосуддя, як вона буде називатись, так і не отримає цих повноважень. Це означатиме, що ті судді, які приймали ці абсолютно незаконні рішення, абсолютно в рамках законодавства уникнуть відповідальності.